Слава етюдів, вона затьмарила славу Карла Черні як серйозного композитора, який писав твори на рівні наших улюблених класиків, романтиків Шуберта, Мендельсона. І це, врешті-решт, це учень, прямий учень Бетховена. І тобто він створював дуже якісні твори, дуже різноманітні і захоплюючі, і прекрасні, і таке інше. І вони трошки так забуті. Мені здається, це несправедливо.